Всім привіт, дорогі глядачі та вболівальники. Судячи з назви позаду мене, я думаю, ви здогадались, на якому стадіоні ми зараз знаходимось. І скажіть мені, будь ласка, хтось з вас був тут? Якщо так, напишіть у коментарях. Ну а у нас розпочинається 27-й тур, де зіграє Дніпро-1 проти Криворізького Кривбасу. Тож, друзі, готуйте собі щось смачненьке. Ми починаємо, а перед цим, як завжди, подобайка, підписка на канал. Погнали! Віталій Юрійович, добрий день, скажімо так, бо за довгий час ми вперше граємо о 13:00. Так, звісно, це такий час, що може десь не дуже комфортний для хлопців, тому що деякі ще раніше спали в цю годину. Ну, я думаю, що ми потренувалися добре на цій неділі у час, тому вважаю, що вони підготовились дуже добре до цієї гри. Як вам в цілому стадіон, газон? Ви ж 100% грали на цій поляні. Мені це мій улюблений стадіон з виїзних, тому що ми багато разів тут грали, дуже багато приємних спогадів. Я ще пам'ятаю, коли у 2007-му ми грали на відкриття стадіону, перший матч з Металургом Запоріжжя, якщо мені пам'ять. Трибунки були забиті? Так, да, повністю. Вони так приготували там стенд великий, там був концерт після матчу, ну ми трохи підпортили цей праздник. Ну, це футбол. Перед матчем я от дивлюсь, багато у кого, там, у тренерів, у гравців є якісь свої забубончики. Хтось там виходить на поле з лівої ноги, хтось там у вас є? Були такі, коли грав, зараз менше, але все рівно я притримуюсь їх, не хочу розповідати, це мій секрет, але сподіваюся, не треба буде на наступну гру міняти, тому що ми виграємо і буде ті ж і залишиться. Так що сподіваюся на це. Згоден. Все, гарного матчу. Yeah. Будемо дивитись, болювати. Ну що, друзі, от і розпочався наш матч. Боліваємо за наших хлопців і давайте дивитися. Дуелі між Максимовим та Вернедубом завжди цікаві та емоційні, що й показала гра. Така, знаєте, шахова партія, але трошки гостріше все ж таки Дніпро виглядає. Певно, що статус господарів там тисне і Кривбас, можливо, таку вже традиційно для цього сезону формулу вичікування обрав, але подивимось. Відчувалось, що кожна з команд не хоче помилитись, тому ніхто нікуди не поспішав. Це були важкі 45 хвилин для Дніпра-1 та Кривбасу, але забити нікому не вдалося. Друзі, хлопці йдуть відпочивати, а ви, як завжди, подивіться інтерв'ю, яке ми зняли перед цим матчем. Тож не будемо гаяти час, погнали. У непрості часи треба дозволити собі відволіктися. Футбол підтримає тебе. FabBet – офіційний спонсор ФК «Кривбас». Ігоре, вітаю тебе. Привіт. Мабуть, буде таке запитання не дуже, якщо я спитаю, чи дивишся ти більше, ніж матч. Ну, звісно, ти дивишся. Всі випуски передивляюсь, адже саме я їх заливаю на YouTube і редагую. А от бачив, ну, минулий випуск з Машкіною Мариною, де вона казала про наше медіа. Не хочу там нікого ображати, але у вас одна із найкращих медіа-служб, дійсно, можна сказати, найкраща. Що ти можеш сказати? І це дуже приємно, що люди зі сторони, телеведучі, журналісти, незалежні експерти відзначають про службу футбольного клубу «Кривбас». Це дуже приємно, це дає нам наснаги і мотивацію працювати далі, ставати все краще і краще. Можеш щось розповісти детальніше? Ми ж показуємо, що відбувається навколо матчу зі сторони медіа. Що відбувається? Підготовка до матчу – це такий процес, доволі складний, але якщо ти любиш свою роботу, якщо ти занурюєшся в неї, то нічого складного тут немає. Все у нас починається як? У нас починається… Є
графік, є планування. Без планування нікуди. Збираються всі наші журналісти. Кожного є свій час. Ти знаєш, коли ти збираєшся. Фотограф приїжджає на свій час, СММ, відеооператори, монтажер. Всі знають, кожен на своєму місці. І кожен займається своєю справою. Тобто, якщо правильно все сплановано, якщо правильно йдуть завдання, якщо все це побудовано, то ніяких проблем немає, всі одного розуміють і всі займаються однією справою, адже Кривбас – це ми. Друга половина нічим не відрізнялась від першої. Контроль м'ячу від обох команд та багато боротьби. Такий напружений матч і, якщо чесно, можливо, навіть нейтральному глядачу було б не дуже цікаво. Не цікаво, згоден. Але вболівальники обох команд, звичайно, що вони напружені, вони вболівають за свої... Ну, кожному є що втрачати зараз. Звичайно. Вболівальники точно чекали голу, і всі розуміли, якщо він не буде, то, скоріш за все, тільки один. На жаль, Кривбас допускає помилку і пропускає на 57-й хвилині. Далі Дніпро-1 закрились в обороні, і, на жаль, червоно-білим забити не вдалося. Фінальний свисток. Мінімальна поразка, але, як завжди, тепла підтримка від вболівальників. Віримо в команду. Далі більше. Ну що, друзі, от і підійшов наш матч до свого завершення. Прикра поразка 1-0. Неприємно, звісно, програвати, але є як є. Нічого вже не поробиш. Тож, друзі, хочу зараз звернутися до вас. Давайте прийдемо у неділю на стадіон «Гірник» і підтримаємо нашу команду проти Житомирського Полісся. З вас вподобайка, підписка. До скорої зустрічі у наступному випуску.